Вітаю, це спецпроєкт відкритого вулиці Дніпра. В рамках цієї програми ми покажемо та розкажемо, які проблеми існують на вулицях нашого міста, та з'ясуємо у місцевої влади, чому ці питання ніхто не вирішує. Познайомимо вас зі створенням цих вулиць та походженням їхніх назв. Саме з цього пам'ятника безіменної висоти розпочинається вулиця Слави, що у Другій Діївці. На цьому місці поховані солдати, які загинули під час форсування Дніпра Другої світової війни. Сама ж вулиця своєю назвою прославляє вічний подвиг наших солдатів. Натомість на цьому місці ми бачимо повний безлад та розруху. Вулиця Слави має возвеличувати подвиг солдатів, які загинули у Другій світовій війні. Здавалось би, таку вулицю повинні привести до ладу, прокласти дорогу. Але зась. Навіть меморіальний комплекс «Безіменна висота» занедбаний. У смітті та траві в коліно. Там убирали перед 9 мая, приходили, кожен рік убирали. Тільки перед 9 травня, так? Да. Ну, там школьників перед 9 мая тут заставляють, вони приходять вигрібати, і солдати. А розруха – це там вандали недавно поламали там все, і там краскою нарисували там все. Місцева мешканка Юлія розповіла, прибирала тут бабуся, яка жила неподалік. За це районна влада платила їй якісь копійчини. Але бабця померла, і вже багато років ніхто не піклується про важливу для історії пам'ятку. Там сміття завжди, от скільки я себе пам'ятаю, от скільки там все завжди в смітті, особливо там в теплий період часу, коли люди приходять, розпивають там, закусюють і залишають все це там, де це все робилося, тобто от біля пам'ятника. Турбує, бо я там живу, бо я мешканка міста, бо я хочу, щоб моя дитина знала історію і розуміла, що на цьому місці, що це не просто там якийсь там великий кам'яний пам'ятник. Тому потрібно про це говорити. В свою чергу прес-служба міської влади відмовляється надавати коментар, бо не бачить в цьому інфоприводу. Марко Ручка, Юрій Краснощок, проєкт «Вулиці Дніпра», телеканал «Відкритий».